Good day. Сьогодні ми з вами працюємо над повторенням, і сьогодні працюємо з сторінками 219, 220, 221 та сторінкою 222. Use your skills. Exercise 1. Refresh your knowledge of the word formation. Complete the text with the appropriate forms of the words on the left. Освіжіть ваші знання із лексики, з word formation, з фразеологізмів, з новими словами, точніше словами, які ми вже вивчили, та також доповніть текст, використовуючи необхідні форми слів, які знаходяться у нас зліва. Emotion – емоції, break – зламати, fight – битися, frustrate – розчарувати, angry – сердитися, behave. Поведінка, behave – поведінка, anious – тривожний, success – успішний, real – реальний, person – особистість. Okay, so let's begin. Emotional maturity – емоційна зрілість. According to the two psychologists, we become emotionally mature when we outgrow our childish anger and fear. Відповідно до психолога, або як говорять психологи, ми стаємо емоційно зрілими, коли ми переростаємо дитячу злість та несправедливість. Do you remember what made you angry when you were at your a young child? Чи пам'ятаєш ти, що змушувало тебе сердитися, коли ти був дитиною? Typically young children get angry over possessions. Зазвичай діти стають сердитими через власне майно, ну, тобто, наприклад, через іграшки. For example, they get angry if a toy or if it won't do what they wanted to do. They with each other our toys. Наприклад, вони стають сердитими, коли зламалася іграшка, або коли вони не хочуть робити те, що їм необхідно робити. Вони деруться, б'ються через свої іграшки. They also get angry when their parents want them to do something what they don't want to do. Також вони сердяться, коли батьки змушують їх робити те, що вони не хочуть робити. They scream, shout, lie on the floor and beat it with their hands and legs and seem quite out of control. Вони кричать, плачуть, лягають на підлогу, падають на підлогу, б'ються руками, ногами, і здається, що вони не зовсім себе не контролюють. Early childhood can be very time. Раннє дитинство може бути дуже часто, це є часом розчарувань, frustrating. In adolescence, however, the major course of comes from social situations. У дорослому віці тим паче більшість проблем частіше всього сердяться через ситуації, пов'язані більше із соціумом, із людьми. Adolescents are easily annoyed by the of others and feel offended and embarrassed by what others say or do. Дорослих дуже часто, дуже легко може засмутити через поведінку інших, і також вони почуваються ображеними через те, що говорять або роблять інші. Adults, on the other hand, become angry when their sense of abstract justice is offended. Дорослі також, з іншої сторони, стають сердитими, коли їхні відчуття правосуддя ображають, коли в них є якісь своє правосуддя і його ображають. With regard to fear, children are afraid of things like dogs, storms and the dark, and some of these fears continue in adolescence and adulthood. Якщо дивитися на погляд страхів, які є страхи, то діти часто бояться таких речей, як собаки, шторми,
темноти, ніч, і їхні ці страхи дуже часто можуть продовжуватися і в дорослому житті. Early adolescence is the time of worry about family and school, and in the middle adolescence, there is also about boy-girl relationships, career and religion. Коли дорослий у ранньому віці, мається на увазі після 18 років, то це в цьому віці частіше всього хвилюється про сім'ю, про школу, і більш у середньому віці це тривожність за відносини між хлопцями та дівчатами, кар'єрою та релігією. In late adolescence, people typically suffer from a feeling of personal inadequacy. They feel that they are not being and not working hard enough. They worry about the impression they make on others. У більш зрілому віці, дорослому віці, люди зазвичай хвилюються через відчуття особистої неадекватності до інших людей. Також вони відчувають, що вони не досить успішними, не досить тяжко вони працювали, і також хвилюються з приводу свого враження, яке вони справляють на інших, тобто як інші люди про них думають. Becoming mature is about not running away from, not talking, not taking things and not getting angry in tribal situations. Бути зрілим – це не лише втікати від реальності, це не лише якісь особисті речі, звертати увагу на особисті речі. Це не бути сердитим, це не сердитися відповідно до якихось ситуацій, не сердитися, коли відбувається якась ситуація. It's all about adapting to the world and finding our place in it. Зрілість – це коли ми можемо адаптуватися до світу та знайти наше місце у ньому. And now exercise 2 at page 220, вправа 2 на сторінці 220. Choose the correct forms of the verbs infinitive or ing form to complete the letter. Оберіть правильну форму дієслова infinitive або ing або форма герундія для того, щоб доповнити лист. Hi George, how are you? Привіт, Джордж, як тебе справа? I'm on holiday by the sea. Я біля моря, я на відпочинку біля моря. I'd hope to go abroad, but I couldn't afford to fly anywhere because I started. Я сподіваюся поїхати за кордон, але я боюся, що я не зможу полетіти взагалі будь-куди. I started saving too late, but I don't mind not traveling abroad because this is a great place. Я боюсь, що я не зможу полетіти, взагалі полетіти будь-куди, тому що я не замовила завчасно квиток. Але у мене не було такої думки поїхати за кордон, тому що і тут це місце, де я відпочиваю, це чудове місце. My brother encouraged me to come. Мій брат запрошує мене приїхати. I'd love to see it. Я з задоволенням хочу побачити це, хочу побачити пляж, хочу побачити море. You should try getting a few days holiday so you can come here. Якщо ти зможеш, якщо у тебе буде можливість декілька днів відпочити, ти можеш приїхати сюди. My landlady will let you share my room.
ми можемо тобі виділити кімнату. I hope to hear from you soon. Сподіваюся, скоро я тебе почую, або скоро ми зустрінемося. Love, Timothy. З любов'ю, Тимофій. P.S. Don't forget to book a seat on the coach if you travel at the weekend. Не забудь замовити місце на пляжі, якщо ти хочеш подорожувати на цих вихідних. Окей. Exercise 3. Role play the situation in pairs. Розіграй ситуацію в парі. Я поясню зараз ситуацію, а потім уже в класі ви будете розігрувати цю ситуацію з учителем. Elizabeth and Roger have been together for 2 years. Elizabeth та Роджер були разом 2 роки. Everything was going fine. They studied together, went to disco together and visited friends together. Все було добре, вони разом навчалися, ходили на дискотеку разом і також зустрічалися разом із друзями. They were in love. Вони кохали один одного. One day Roger suddenly broke up with her. Одного дня раптово Роджер покинув Елізабет, розірвав з нею відносини. Елізабет rarely saw him. Елізабет все рідше його бачила. A friend of hers told her that he was hanging around with some guys who looked thin, ill and almost transparent. Її друзі говорили, що бачили його поруч із хлопцями, які виглядали дуже худими, дуже мали хворобливий вигляд. One day she met him, but he didn't want to listen to her when she tried to warm him. Одного дня вона його зустріла, але він навіть не захотів слухати, що вона намагалася його попередити, її попередження. His grades were getting worse and worse. Його оцінки ставали все гіршими і гіршими. He was seen in strange company with some older boys who had a reputation of being heavily into drugs. Його бачили в дивній компанії з старшими хлопцями, у яких була досить погана репутація і що вони вживають наркотики. Roger's mother was in tears, begging for help. Мати Роджера була в сльозах, вона плакала і просила про допомогу. His class teacher was worried. Класний керівник був занепокоєний. Elizabeth decided to talk to him seriously. Елізабет вирішила поговорити з ним серйозно. What would you suggest Elizabeth to tell him? Що ти можеш порадити Елізабет для того, щоб вона йому сказала? Яку пораду ти можеш їй дати? Perform your dialogue in class, compare it with the dialogues made by other pairs. Discuss and vote for the best role play. Представ свій діалог в класі, порівняй його з діалогами, які ви зробили інші в класі, і обговори та дай, скажи, хто найкраще вигадав, хто найкраще продовжив цей діалог. Okay, exercise 4. Choose one of the organizations from the list and give a short presentation of it. Оберіть одну з організацій із списку та дайте коротеньку презентацію. The boys bragged, the boys scowled, the girl geeked, the teddy boys, the mods, the rockers, the hippies, the skinheads and the punk rockers. Ви можете обрати будь-який з варіантів. Я хочу вам запропонувати той варіант, який обрала я. Я обрала The Boy Scouts. Організація Boy Scouts – це є організація, яка на даний момент працює і розвивається в Америці. Boy Scouts of America. Ви можете звернутися на сайт
подивитися інформацію про цю організацію і коротенько те, що необхідно вам по завданням. Зараз розкажу. Програма Designed to give kids and young adults the skills they need to unlock their full potential and to live life outside. It's bigger and way more fun out there. Програма скаутів займається тим, що допомагає молодим людям відкрити всі свої можливості для того, щоб можна було жити, наприклад, в лісі, в якихось природних умовах, і щоб це було не лише корисно, а щоб це й було весело. Також існує декілька клубів. There are some clubs of scouting. So the first it is Cub Scouting, Youth Grades для більш молодших дітей, and Scouts BCA for youth 11-17 years old. And I want you to prepare to propose watch some presentation about Scouts BCA. І я хочу вам презентувати інформацію про скаутів віком 11-17 років. Scouts BCA is a traditional scouting experience for youth in the fifth grade through high school. Service, community engagement and leadership development become increasingly important parts of the program as scouts lead their own activities and walk their way toward earning scouts highest rank Eagle Scout. Ця організація скаутів BCA, вона є дуже корисною для молоді, для старшокласників, і найвищим досягненням цієї скаутської компанії є організації, точніше, є отримання Eagle Scout. Eagle Scout – це у нас скаути-орли, ось таким значком. Okay, and now let's look some information and translate. Зараз давайте подивимося інформацію та перекладемо. Hello and welcome to Scouts BSA. We're glad you've decided to join us for fun and adventure. Ми запрошуємо вас приєднатися до скаутів BCA і сподіваємося, що ви будете з нами, ви отримаєте задоволення від цього, від того, що будете разом з нами. Your entire family is welcome. You may have some specific questions that your Scoutmaster will be happy to answer, but let's talk about a few things now that many new families wonder about. Who's in charge of the Scout Troop? Adult leaders? Although a Scout Troop is guided and mentored by adult leaders, хто займається питаннями, хто займається навчанням скаутів? Навчанням скаутів займаються дорослі. Scouts actually lead the troop themselves. Scouts are trained to plan their meetings and activities in a safe environment. Older scouts take great pride in helping their younger. Скаути займаються проблемами природи, і також старші скаути, звісно ж, допомагають молодшим в деяких питаннях. New friends learn about the outdoors, being a good citizen, and personal fitness. Вони займаються проблемами навколишнього середовища, як тримати себе в формі та бути громадянином, як бути справжнім громадянином своєї країни. Scouts build character and grow their self-confidence by learning from one another. All this while understanding that everyone is different. Scouts learn to appreciate those differences. Також ця організація розуміє, що є люди з різними можливостями, тому необхідно спілкуватися з різними людьми і також бути уважним один до одного. Саме цьому вони навчають. Our program encourages each scout to pursue skills at their own pace. What types of skills do scouts learn? Younger scouts start out with the basics. A scout's early experiences include simple knot tying and helping prepare meals when camping. More advanced skills become mastered as a scout grows. How do scouts
Скаути займаються питаннями, навчаються тим питанням, які необхідні для виживання у природі. Спочатку вони вивчають, як поставити намет, наприклад, приготувати собі їжу, а пізніше вже потім вони працюють над тим, як виживати у дикій природі. Scouts advanced through the ranks to become Eagle Scouts. Scouts advanced to one of 7 ranks when a set group of requirements are completed. With becoming an Eagle Scout, the ultimate achievement. Також найвищою ступінню для того, щоб отримати оцей Eagle значок Eagle Scouts, це отримати спеціальні нашивки. Необхідно отримати 7 нашивок. Achievement. So, how do you become an Eagle Scout? And how hard is it? Like anything else, the Scouts take one small step at a time. As scouts advance through each rank, they build on previous learning. Scouts also advance in rank by completing merit badge requirements. Merit badges encourage scouts to explore areas that interest them and teach them valuable skills. The learning from the work on merit badges can lead to careers and lifelong hobbies. Eagle Scouts must earn 13 required badges, with at least 8 more of their choosing. With more than 135 different merit badges, Scouting celebrates how each person is unique. And the merit badge program allows every scout to discover, explore, and take their own path. Of course, anyone can have a small misstep along the way. But with proper adult supervision and safety standards, scouts have fun in a controlled environment. Well-trained adults always keep a watchful eye out for our scouts and to assist in a scout's personal growth. What is the patrol method? Scout troops are often broken down into smaller groups known as patrols. Here, scouts learn responsibility at the most basic level because they elect their own leaders. Through their elected patrol leaders, scouts have a voice in deciding what activities the troop will put on its calendar. Patrols help a youth-led troop in what we call the patrol method. These time-tested methods produce the most fun a boy or girl could possibly have, and result in well-rounded and confident adults. We're glad you and your family have joined us along Scouting's trail. Також скаути займаються різними питаннями. Вони обирають в свою організацію, вони вирішують, кого вони беруть із дітей, і вирішують дуже багато різних питань, пов'язаних із природою, з навколишнім середовищем та взагалі з виживанням у дикій природі. Exercise 5, page 221. Role play the situation in pairs. Програйте ситуацію у парі або створіть діалог та програйте його. You and your friend feel that you would like to join a youth movement. Ти та твій друг хочуть приєднатися до якоїсь молодіжної організації. Discuss which of this organization you would like to join. Обговори з своїм другом, яку з цих організацій ти хотів би вступити. The Green Movement, Young People for Peace, Help Your Neighbor Group, Young People in Politics, The Stay Healthy Movement. Це у нас рух зелених, який допомагає природі, Young People for Peace, молоді люди за молодь за мир, допоможи своєму сусіду, молоді люди, молодь у політиці та рух залишайся здоровим. Remember to, пам'ятай що, discuss all the options, необхідно обговорити усі питання, усі нюанси. Take an active part in the conversation and be polite. Приймай активну участь у обговоренні та будь вічливим. Come up with ideas. Пропонуй свої ідеї. Give good reasons. Давай гарні пояснення. Invite your friend to come up with the suggestions. Запрошуй свого друга до обговорень, до вирішення питань. Find out your friend's attitudes and take them into account. Знайдіть зі своїм другом можливі рішення. Come to an agreement. І вам необхідно дійти згоди, до якої з організацій ви будете вступати разом.
And I propose you some dialogues. Я хочу вам запропонувати такий діалог. Tom, would you like to join one of the youth movements? For example, Tom, чи хотів би ти приєднатися до якоїсь молодіжної організації? Наприклад, what do you think about the green movement? Що ти думаєш про рух зелених? Well, maybe I like nature. What about you? Можливо, я люблю природу. А що стосується тебе? А ти? Me too. I'm sure that it cannot protect itself from such a greedy species as human beings. It needs help. Так, я вважаю, що необхідно її зберігати від людей. Absolutely agree with you. Абсолютно з тобою згоден. What about another movement? It is called Young People for Peace. Можливо, ще розглянемо якісь другі варіанти організації щодо молодь за мир. Nice name and great goals it has, I guess. Every sensible person on the earth wants to live in peace. Me too. Досить непоганий варіант, я вважаю, тому що кожна людина хоче, щоб був мир на землі. Я також. That's right. I've heard about one more movement, the Stay Healthy Movement. Так, і я також ще чув ще про одну організацію. Організація «Залишайся здоровим». Oh, sounds great. I'd like to take part in it. I'm for healthy life. I'm really against smoking, drinking, drugs and so on. Звучить дуже гарно. Я б хотів би прийняти участь, вступити в цю організацію. Я за здоровий спосіб життя. Я справді проти куріння, випивки, алкоголю, вживання наркотиків та всього такого іншого. I think I'll join this movement. Are you with me? Я гадаю, що я стану представником цієї організації. Я хочу вступити в цю організацію. Ти зі мною? I'll think. Я вважаю, що так. Okay, let's have a meeting tomorrow at 6 p.m. I'm going. We could come together. Добре, буде зустріч завтра о 6 годині вечора. Я піду. Ми можемо піти туди разом. I'll call you tomorrow after a considerable thought about it. Talk to you tomorrow. I need to go now. Я тобі завтра зателефоную після того, як прийму рішення з приводу цього. І поговоримо з тобою завтра. Мені вже треба йти. Bye till tomorrow. До побачення. До завтра. And we have the last exercise 6 at page 222. І остання вправа, це вправа 6, сторінка 222. In groups, brainstorm the problems of yours and decide on the most difficult one. Then try to offer an answer to that particular problem. В групі обговоріть проблеми молодих та які є проблеми молоді, та вирішить, яка із них є найбільш складною, найбільш важливою. Потім спробуйте відповісти на інші більш важливі проблеми. More people will see the problem for a different angle and come up with different suggestions. Багато людей бачать проблеми зі своєї сторони та можуть прийняти різні вирішення цієї проблеми. Compare the suggestions. Необхідно об'єднати ці всі думки. How many of them are the same? Скільки ви знайшли подібних? How many of them are different? Які з них є різними? Which would be the most useful? І які є найбільш корисними? Discuss the suggestions, use the phrases below. Вам необхідно у групах обговорити, які є проблеми молоді, та вирішити окремо між групами, які проблеми у вас збіглися, співпали, та скомпонувати їх. Також я вам пропоную деякі фрази для обговорення. So, useful phrases. To compromise or to meet people halfway. Це в нас знаходити компроміси між людьми. To try and see other people's points of view. Намагатися бачити погляди інших людей або поважати погляди інших людей. To establish and upkeep good relations with people of all ages. To socialize. Бути у гарних відносинах з людьми різного віку, бути соціальним, соціалізованим, to find lifelong friends, знайти друзів на довгий період часу, довгий проміжок часу,
Чого човити комплекси? Не звертати увагу на не зациклюватися на своїх комплексах. To keep fit by doing more exercise and having a healthy diet. Звернути увагу на себе, на свій вигляд, робити вправи більше робити вправ та дотримуватися здорової дієти. To be sensible, not to shock people with their appearance and behavior. Бути більш чутливим, бути більш чутливим та розуміючим до інших людей, до їхнього вигляду та до їхньої поведінки. Not to put their future at risk. Не робити речі, які можуть бути досить ризикованими. Not to think too much about their looks, to concentrate on really important things like goodness of character. Не звертати увагу на вигляд інших, більше сконцентруватися справді на важливих речах, таких як добро та характер. To treat modern fashionable tendencies like music, clothes and lifestyles more critically and not to allow them to become their whole lives. Більше бути критичним до молодіжних тенденцій в моді або таких тенденцій, як музика, одяг, сучасне життя, модне життя, і не слідувати їм усе життя, а обрати ті варіанти, які ті частинки, які вам подобаються із сучасного життя. Not to make an idol for any of anyone. Не потрібно сліпо слідувати якимсь ідолам. To remember that heavy use of computers is dangerous. Необхідно пам'ятати, що використання комп'ютера, якщо ви за ним сидите весь день, то це досить небезпечно. To say no to such social evils as drugs, drinking alcohol, smoking, eating junk food or gambling. Сказати ні таким не таким поганим звичкам, як наркотики, алкоголь, паління, їсти junk food, це в нас їжа, такі як гамбургери, картошка фрі, не також сказати ні всім цим речам. І також азартним іграм, gambling, to develop a positive attitude to life and people, ділитися, розвивати позитивне враження, позитив у житті та у своєму житті та у житті інших людей. Окей, okay, that's all for today. Goodbye. На сьогодні це все. До побачення.